Захворюваність на коронавірусну інфекцію зростає. За добу на Одещині зафіксували 136 нових випадків захворювання на COVID-19, 79 із яких у місті Одеса. Це другий регіональний приріст в країні після Львівщини. Наразі в Одеській інфекційній лікарні з відповідним діагнозом перебувають 213 пацієнтів, 27 з них у важкому стані. За минулу добу на Одещині зафіксували 2 смерті від коронавірусу, обидві в обласному центрі. Нагадаємо, протягом періоду пандемії в нашому місті захворіло 1572 людини, а в регіоні – 4358 осіб.